багато символічна. Та стежка, на яку już вчилися лонше два сментажі. Два сментажі військових. Польський сментаж повно знаходиться в філі Бейджеві і сментаж український. Ту на тих двох сментажах лежав жовніжі, які в 18-19 року бачили один з другим, стріляли один до другого, згинули з поводи один другого, а зараз та Женя Лечаковська, Жемовська, їх полончила. Франчишек Яворський свого часу повідав, що в Галиції, не в Дубе, в Галиції, в Галиції Сходній, шчególні, границя між Польською і Україною приходить через ложі Малженське. І то є правда, понеже на Лечаші Вальку був, це мене теж панство повідало, багато частими були ситуації, що родина рано засідала до столу, тато поляк, мама українка чи наоборот, чи їдли снідання, і двох синів йшли по різні сторони барикад. А і невідомо, чи при колації ще спіткаємо, могло би так додати. Тобто, напевно, великі традиції, трагедії родини. Припомню тут ім'я родини Шептицьких. Андрію Шептицьких ми віємо, то сам вибітний діялач український, багато шанований патріот український. Син Олександра, внук, перепрошую, Олександра Фредри. Двох синів, двох великих родів, два вибітних представителя польського і українського народу. Такі то сам реалії. А по Другій війні світовій, лоси та чмонтажі були дуже подобні. Як спрацювало це вами Орлунд, я панцю теж оповім, але не можна було вспомінати о гробах чекати. Ми завжди повинні пам'ятати, що прийшло ще, але мислість повинні ще. Запрошуємо мене. Прошу, бачимо. Румус в грузах імперія австріяцька і російська, і зрозумілим, що стає, що народи чи міжони, коли система царства, не мали шанси відзискання ніколи. Те погранічні терени переважно були біля городовищове. Жили, мовить, у Львові, то Львові, містечка довкола, були з більшістю польського. Більше 60% поляків в Львові, 60% жидів, 10% русинів. Але якщо ми в Галиції Сходній зрозуміємо статистики військового, то треба відвернути 4%. Якось на алкоголь та шепоха, то перший до границі витечить, так вона була власні, втеді і зостані, бо там другий звенів, що втеді, втеді достосовуєш. Ходячи в одну лінію і капліця. Ожил. Навіть візерунку Індрух Туз проєктував в плані Орла. Найпінкніший цементаж військовий. Для чого Індруху вдалося так його зреалізовувати? Напевно, для того, що сам він теж був учасником Вальку Львів. Він вальчив з тими, хто тут лежав. І цей цементаж, напевно, припущив через власне серце. Лоси цементажа тут. По скорченню Другої війни світової ми віємо, статистика подає, що з людності Польської на терені України стало 10%. Решта – офіари війни, вивозки на схід, депортація на захід, фактично. На зиму йшов так, нема кого у тим цементажу пам'ятати, він уже смертю натурально. Замикаємо ще брами і попросту зараз так хвостами, як ми цементажу не було. Підивили гов'яце, зубачили, що тут ще діє, нема до них вийти, до себе рівні вивозі, ага. Починають виходити вояці, учнові польських школ, старші люди, поляці. І починаємо тут, десь травка, де це буде замятати, якось мінімальну вкладку зробити. Хороші ще люди, скажімо, з польських впливають в польські фінансові, стаємо чужі, імена, і ступньово цементаж на тері, таке водоноле, як панські люди. Як удалося то одинове? Сон зінчі, сон офіси, сон докладні плани, було завжди відомо зазначено, де який груп є, і для того власне було відомо, і для того то не було проблеми відмовити так, як то би. Чи все є відмовлено? Ну, напевно, ні. Для того вже побачити, що те аніоли кедиші в тих вінцях чимали ордери вірхові мілітарні. Так виділили, що то є місце на квяті вам. Запрошуємо.
Відділ студентський, очевидно, всі згинули. Щедим разом з капітаном Заюншковським, який одебрав собі життя остатніки, де побачив, що всі його молоді жовніжі змерли. Як він вручив до Львова, як він навіть вручив, як матку може побачити, він постановив, що судді на ними. І то, власне, група листала до спочатку, і бухати розпозаду. Богатиро з позадвужа називаємо польськими термофілями. Ще задвуже то здавав сигнал, бо краще він воєнним, як охолд полеглим. Так, власне, напис. То, власне. Напис.